таких культур, як обліпиха, лохина, ожина, скороплідний волоський орих, дерен, японська ява тощо. Так є. Що б ви хотіли побажати, ну, українцям і особливо садоводам, в цьому році? Таке побажання від вас. У мене є, в смислі, я хотів би, щоб наступний сезон був сприятливим для вирощування садової продукції, щоб було достатня кількість вологи, достатня кількість сонця, і щоб все це було саме тоді, коли воно потрібно в оптимальній кількості. Якості. Ну, ми вам дуже дякуємо за ту нелегку працю, яку ви робите. Це ту працю, яка залишиться в віках, я думаю. Ті види, які ви відкрили для України, і ще будете відкривати ту роботу, яку ви і по Волоському горіху сьогодні ще доктора Кіндрата займаєтеся щепленням, розмноженням тих форм. Вам дуже дякуємо, бажаємо вам міцного здоров'я, хай ваші діти вас радують, а праця приносить задоволення як духовне, так і матеріальне. Всього найкраще, до побачення. Всього хорошого, спасибі. І бажаємо садівникам гарних врожаїв в наступному році. Дякую.